Thank you.
Добродії, вельмишановні пані та панове, щиросердно вітаємо усіх прихильників і шанувальників великого, величного, воістину фантастичного хореографічного мистецтва України. Усіх, кого сьогодні зібрала найкраща мистецька зала нашої держави і найвідповідальніша хореографічна сцена Національної опери України. Доброго вечора! Ми щиро вітаємо всіх присутніх, щиро вітаємо учасників, гостей, високоповажних членів журі другого всеукраїнського фестивалю конкурсу народних хореографій імені Павла Вільського, який ось уже поспіль вдруге збирає найкращі аматорські та професійні хореографічні колективи України.